Добрий вечір. Про головні події дня у фактах. Я дякую, що ви з нами. 666 нових випадків інфікування коронавірусом за добу в Україні. Захворіли 52 дитини, 63 медпрацівники. 11 людей померло, але 275 пацієнтів одужало. Про боротьбу із небезпечним вірусом насамперед у фактах. Тенденція останніх днів невтішна. Щодня майже 700 нових інфікованих в Україні. Тих, хто одужав, удвічі менше. Міністр охорони здоров'я наголошує, статистика зросла не через активне тестування, а тому що люди масово нехтують особистим захистом та не тримають соціальної дистанції. Через негативну динаміку під загрозою може опинитися проведення ЗНО. Ми визначили чітких два критерії, які будуть застосовуватися на національному рівні. Вони всі пов'язані з різким зростанням захворюваності. І будемо визначатися, тобто десь на 19-20 червня будемо дивитися на ці критерії. Сьогодні ці критерії повністю дозволяють провести зовнішнє незалежне оцінювання. Державна комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на позачерговому засіданні ухвалила рішення не відкривати дитячі оздоровчі табори раніше 1 липня цього року. Міністр боїться поширення коронавірусу та спалахів інших кишкових інфекцій у той час, коли інфекційні відділення зайняті під хворих на COVID-19. Лідерство з кількості заражених тримає Львівщина. Там вже другу добу реєструють 139 нових хворих. Далі Рівненська область – 104. Пацієнти, які звертаються, стан їх є об'єктивно важчим, ніж місяць тому. Ще місяць чи півтора тому людей на вулиці було майже безлюдно, то зараз є велика кількість людей. Стабільний ріст кількості інфікованих таки змусив львів'ян дотримуватись правил. Якщо тиждень тому у громадському транспорті більшість людей були без масок, то сьогодні такого вже не побачиш. А без масок часто заходять? Ні, зараз всі в масках, фактично всі в масках. Всі фактично в масках, так що поки що зауважень не було, не бачив, що не запускаємо без маски, не пускаємо. Через високий рівень захворюваності жодних послаблень щодо роботи громадського транспорту так і не ухвалили. Та перевізники віднині самовільно вивели в рейси по області 60% автобусів. В обласній адміністрації ці перевезення назвали незаконними і закликали поліцію і Укртрансбезпеку відреагувати. На Прикарпатті знову зростання. За добу місцева влада зафіксувала 43 нових випадки. Тут теж повернули низку карантинних обмежень. Закрили спортивні школи, фітнес-центри та заклади культури. Прийняли таке консенсусне рішення, щоб далі дозволити все-таки працювати фітнес-центрам та спортивним залам, але з дотриманням більш жорстких вимог для безпеки цих людей. Високий рівень захворюваності на ковід зберігається на Харківщині. За добу виявлено 53 нових випадки, 3 людини померло. У власних антирекордах регіон тримається з минулого тижня. І динаміка інфікування йде на зростання. В лікарнях критично не вистачає медиків. За період пандемії інфікувалося 270 працівників лікарень. Натомість на Миколаївщині та Херсонщині не виявили нових випадків. Мирослава Прокопюк, Ірина Тимчишин, Тетяна Доцяк, Людмила Цимбалюк. Факти ICTV. Дружину президента Олену Зеленську госпіталізували в одну з лікарень Києва. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Офісу президента. Раніше в неї виявили коронавірус. Минулого тижня у першої леді ПЛР дослідження показали позитивний результат. Зеленська без симптомів захворювання була вдома на самоізоляції. Однак сьогодні їй діагностували двобічну пневмонію середнього ступеня важкості. Як повідомляють в Офісі президента, стан Олени стабільний. Проведені вчора ПЛР-тести глави держави та двох їхніх дітей негативні. Сам Зеленський їздить на роботу. Як повідомила прес-секретарка Юлія Мендель, глава держави обмежив спілкування дуже вузьким колом людей. Нагадаю, минулого тижня Зеленський відвідував Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Чернігів і говорив із багатьма людьми. Ліки дексаметазон ефективні при лікуванні коронавірусу. У цьому впевнені британські вчені. Провели клінічні випробування серед пацієнтів, які перебували на апаратах штучної вентиляції легень. Смертність знизилася щонайменше на третину. Відносно дешевий та поширений препарат може допомогти врятувати життя. Нині найбільше заражених у Сполучених Штатах – понад 2 мільйони людей. Але країна поступово послаблює карантин, аби врятувати економіку. Тим часом у Пекіні стався новий спалах заражень. Кілька районів міста повністю перекрили та запровадили режим воєнного часу. Обмежили пересування і зачинили школи.
У ВООЗ попереджають, розслаблятися рано всі країни повинні бути готові до ймовірного нового спалаху захворюваності. Та Європа поступово скасовує обмеження. Чудово, що кордони Євросоюзу нарешті відкрилися. Ми звикли жити, вести бізнес та спілкуватися, коли можна вільно подорожувати. В Італії від учора відчинилися кінотеатри. Глядачі мають сидіти у залі через два крісла. Маску під час перегляду можна зняти. Поки італійці з обережністю ставляться до кінотеатрів. Через коронавірус церемонію вручення кінопремії «Оскар» перенесли на 25 квітня 2021-го. Захід мав відбутися 28 лютого. На Донбасі бойовики знову б'ють по житлових кварталах. Напередодні вони обстріляли Авдіївку. Одна жінка зазнала поранень. З численними травмами її забрали до лікарні. Водночас і на самому фронті напруга не спадає. За минулу добу маємо 4 поранених армійців. Вранці ворог атакував наших бійців у районі Кримського та Оріхового. Окупанти били з мінометів та гранатометів. А напередодні найманці цілили з протитанкових ракетних комплексів. Загалом під ворожим вогнем опинилися позиції українських захисників біля 10 населених пунктів. Костянтин Мельников з передової. Ось так. Перебіжками військові, які боронять українські позиції на підступах до Золотого, щодня добираються до своїх окопів на передній лінії фронту. Щоб потрапити на ці позиції українських військових, треба трохи перебігтись. Адже ось там, за лісопосадкою, уже засідають ворожі снайпери. Противник щодня пильно стежить за цією ділянкою. За час війни російські найманці тут поцілили уже не в одного нашого армійця. От на цій дорозі, що ми перебігали, були неодноразово прецеденти, але шляхів поєднання немає інших. Дальність і візуалізація з противником, вона є небезпечною при будь-яких умовах руху. Дальності дозволяють працювати з стрілецьким озброєнням, озброєнням бойових машин прямою наводкою. Прострілювання території російськими окупантами чутно й під час розмови з військовиками. Оце будова дашка була, це та сторона працює. Там наші теж стоять. Здоровий кулемет, крупнокаліберний. А днями прилетіло й взагалі близько. Працював ворожий міномет. Підійшли вони доволі близько, розпочали бій по всім фронтам. Ми дали відсіч, з годинку трохи постріляли було. Потім вони відійшли, замовкли і почав працювати їхній міномет. Слава Богу, що або вони не пристріляні, або п'яні, може, були, бо в них музика звучала двоє суток. Микола передову називає полігоном. Саме так він сказав, куди їде своїй мамі, щоб та зайве не нервувала. В Чернігівській області я знаходжусь на полігоні. Мамка не знає. Так от. Трошки воюю, служу. А не піти боронити рідну землю чоловік не міг. На мирній території на нього чекає дружина та син Єгор. На запитання, звідки приїхав на війну, відповідає – з дому. Та зізнається, домом для нього вже стали й військові окопи. А хто дійсно був на війні, то війна не полишає ту людину вже ніколи в житті. З війни ніколи не повертаються. Ти завжди душею на війні. Завжди. Як би то не було в твоєму житті, гарно чи погано, але ти завжди на війні. Тож Микола разом з побратимами не бояться хмільних обстрілів окупантів, бо знають, вони на своїй землі і за неї готові стояти до переможного кінця. Костянтин Мельников, Данило Тузов, Віталій Шемчук. Факти ICTV. На кордоні з Росією відсьогодні послабили карантин. Відтепер росіяни мають право в'їжджати до України. Перетнути рубіж можна лише транспортом своїм або скористатися соціальними автобусами. Але в них ніхто не дбає про жодні карантинні правила. А Росія, між іншим, серед лідерів за кількістю інфікованих на коронавірус. Тетяна Доцяк докладніше. Це кордон з Росією на Харківщині, міжнародний пункт пропуску Гоптівка. Перетнути його можна лише транспортом. Такі правила діють від початку карантину. Та в кого автомобіля немає, може скористатися соціальним автобусом, що курсує тільки на КП. Перетнути ці 300 метрів пункту пропуску можна лише автомобілем. Такі карантинні правила. Та насправді люди так щільно набиваються в автобус, що після такого контакту жартують. Варто вже й одружуватися. Це лише формальність – не зайти, а заїхати до пункту пропуску. Та заради цього люди годинами чекають транспорту у 30-градусну спеку. Шикуються ближче один до одного, аби хтось не вліз без черги. Про дистанцію не йдеться, маски є через одного. Без маски їдете в автобус? Ні, з маскою. А чого не надіваєте? Людей багато ж.
Господи Боже, ми лучше б ви смотрели, коли автобуса нет. 4 години очікувань. Врешті приїздить автобус один, а не два, як обіцяли, та ще й маленький. Транспорт перетворюється на бляшанку з оселедцями. Цього разу влізло 500 пасажирів, та рекорд був всі 90. Можна туди ще пройти? Люди, надо всіх запустити. Автобус рушає, щоб проїхати кількасот метрів і висадити людей у пункті прикордонного і митного контролю. Заходи безпеки абсурдні, переймаються пасажири. Замість того, щоб на свіжому повітрі пройтися кількасот метрів, маринуються в автобусі і наражають один одного на небезпеку. Чому не відкриють пішохідний прохід? Хто в маскі, хто без маски. От приїхали, тепер будемо тут стояти. Якщо б пішком йшли, люди б постійно не було б цієї толкучки. Після контролю пасажири знову мають штурмувати транспорт. Щоб проїхати ще пару сотень метрів до кордону з Росією і там пішки перетнути рубіж. Автобус розвертається і набирає вже тих, хто в'їжджає із Росії в Україну. І хоча Росія в топі за рівнем захворюваності на ковід, Україна зняла заборону на в'їзд її громадян. Єдина умова – пройти обсервацію або зареєструватися у додатку «Дія», що контролює пересування, та ізолюватися на 2 тижні вдома. В разі, якщо громадянин, який перетинає державний кордон, не може встановити додаток «Дії» вдома або відмовляється це робити, дані про таких громадян ми передаємо співробітникам Національної поліції, які чергують перед пунктом пропуску. Пояснити, хто ж наполіг на таких дивних карантинних правилах з автобусними перевезеннями і кому це вигідно, чиновники так і не змогли. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». Президент Володимир Зеленський провів селекторну нараду щодо термінових заходів, спрямованих на боротьбу з порушенням габаритно-вагових обмежень на українських дорогах. Проблема ця нині надзвичайна, бо помітні перевантаження фіксують навіть на нових трасах, які почали прокладати в рамках програми «Велике будівництво». І відчутні штрафи перевізників не надто лякають. Хто і як має зупинити знищення вітчизняних шляхів, дізнавалася Ольга Чайко. Те, що зовні виглядає як звичайна дорога, насправді ваги, що заховані під асфальт. Шляховики сподіваються, що хоч таким чином їм вдасться врятувати дороги, які руйнують перевантажені фури. Фури перевищують вантажність безсовісно. Був випадок близько 100 тонн. Везла фура, яка може перевозити там 40 тонн, так то ніяка дорога не витримує. Штрафи високі, до 34 тисяч гривень. З травня їх виписали на 190 тисяч євро, та інспекторів замало, а обдурити їх легко. Іван, колишній далекобійник, каже, замовники усіляко економлять. Замість взяти кількох водіїв, платять одному, причому не за кілометраж, а за вагу. Тож, аби заробити, ті змушені хитрувати. Стараються люди проїхати ночі, тому що немає технічних служб, які контролюють вес ночі. Чим більше тонн перевезеш, тим більше оплата. Розцінки доволі такі маленькі. З кінця 2019-го Україна почала тестувати нову систему зважування у Русі. Така діє у цивілізованих країнах, і обдурити її складніше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десь приблизно 8 датчиків на кожну смугу. Дуже важко систему обманути. Андрій Вознюк із «Укравтодору» пояснює, фуру зважують автоматично і непомітно, а камери фіксують номер. Потім інформація потрапляє до бази даних. Кожні 5 секунд проходить чергова порція. Поки просто збирають статистику. Та із серпня, якщо систему таки сертифікують, власникам вантажів обіцяють штрафи листами щастя. Санкції може накладати наш державний орган «Укртрансбезпека». Ці дані ми приймаємо, передаємо всі дані в «Укртрансбезпеку», а вони вже накладають штрафні санкції. Таких датчиків по Україні лише 6. Хочуть встановити 50 на основних шляхах, якими возять найтяжчі вантажі. В Одесі, наприклад, систему встановлять на мосту через Хаджибейський лиман. Це частина траси Одеса-Київ. Довгобуд лагодять останні 12 років та завершити хочуть цьогоріч в рамках президентської програми «Велике будівництво». Держава виділила на ремонт 100 мільйонів гривень і хоче запровадити розумну систему перевірки ваги. На КПП «Дачному» на 450 кілометрів Київ-Одеса стоїть габаритно-ваговий комплекс, але не автоматизований. І там завжди трапляються якісь цікаві речі. Наприклад, виключили світло, вирубили інтернет, поламали камеру. Аби ефективніше контролювати водіїв, до жовтня урядовці обіцяють найняти 200 додаткових інспекторів і у 8 збільшити кількість традиційних вагових комплексів з 9 до 78. До перевірок можуть залучити поліцію та СБУ. Цього сьогодні на спеціальній онлайн-нараді вимагав президент.
Я розумію, не можна контролювати по всій країні, але всі головні потоки, принаймні на дорогах, які у нас цілі, чи на дорогах, які у нас оновлені, чи найважливіше повністю нові дороги, які ми тільки побудували і ми їх починаємо розбивати. Ну, не ми, а ці вантажівки. Цьогоріч дороги бюджет фінансує особливо щедро. На будівництво та ремонт по всій країні виділили 100 мільярдів гривень. Та надважкого транспорту та хитрощів його власників навіть нові дороги не витримають. Ольга Чайко, Назар Бурхан, Дмитро Матвієнко, Вадим Мірза, «Факти», ICTV. ІФА-тести. Саме вони визначають гостру фазу коронавірусу. Але крім цього, ІФА-тести показують наявність в організмі людини антитіл до хвороби. Якщо хтось перехворів та не відчув цього, чи був впевнений, що це звичайне ГРВІ. Кількість населення з антитілами – це підказка, як довго ще нам жити з хворобою. Але, як показали результати перших двох тижнів тестувань, до колективного імунітету нам ще далеко. ІФА-тести фактично універсальні. Вони визначають гостру фазу захворювання, а також бачать антитіла, якщо ви перехворіли на COVID-19 раніше. Так от, уже понад два тижні таке тестування роблять в Україні. Імуноглобуліни G показують, що імунітет уже сформований, тобто хворобу вже подолано. І саме завдяки такому тестуванню можна зрозуміти, який відсоток українців уже перехворів. У цій мережі лабораторій тести на антитіла проводять із кінця травня. І кажуть, імунітет мають дуже мало із протестованих. Антител G в общем количестве анализов сделанных положительных сейчас обнаруживается где-то около 4,5%. Для сравнения с теми данными, которые есть в открытых источниках, в Германии этот показатель около 10%, в мегаполисах, как Москва или там Нью-Йорк, то этот показатель даже до 20% доходит. І хоч ця статистика не показова, адже послугами лабораторії скористалися не середньостатистичні українці, а переважно ті, хто може оплатити аналіз, водночас дані МОЗ свідчать про те, саме із протестованих ІФА-тестами 60 тисяч людей приблизно 5% мають антитіла, хоча перевіряли лише окремі категорії. ІФА-тестування вели для того, щоб певні цільові групи населення вивести з ПЛР-тестування. Це тестування проводять наразі на сьогоднішній день для у медиків з певною, ну, певний проміжок часу, у працівників силових відомств, це там Нацполіція, Нацгвардія. Крім того, ІФА-тести роблять для своїх працівників різні організації. Але тут є засторога, кажуть експерти, бо помилка в будь-яких тестах може бути. Тож навіть працівник із антитілами має носити маску, дотримуватися дистанції і виконувати правила. Поки усі оприлюднені цифри означають лише одне – до колективного імунітету, а це має бути понад 60% населення, яке перехворіло на коронавірус, нам ще далеко. Нам потрібно досягти рівня колективного імунітету, де 70% людей мають ці антитіла. І уряду, і регіональній владі, і головне бізнесу потрібно перебудувати свої практики роботи. Не підтвердилася й теорія про сезонність коронавірусу. Кількість виявлених хворих зростає. І невідомо, чи буде перерва перед другою хвилею пандемії. Пом'якшення карантину логічно призвело до збільшення кількості недужих. Але із цим потрібно навчитися жити. Бо якщо не сподіватися на ліки чи вакцину, до рівня колективного імунітету нам іще чекати рік чи навіть півтора. Оксана Михайлова та Сергій Дикун, «Факти», ICTV. Епідемія коронавірусу змінила плани українців на літній відпочинок. Попри відновлення авіасполучення, полетіти за кордон наважуються далеко не всі. Тож значно комфортніше змінити задушливу квартиру на просторий будинок за містом. Карантин спричинив шалений попит на оренду будинків. Відтак ціни зросли щонайменше на 30%, а в деяких регіонах навіть вдвічі. Тож скільки коштуватиме українцям жити подалі від міської метушні, дивіться далі. Зазвичай киянка Ірина разом із сім'єю щоліта їде на море. Утім, цьогоріч через пандемію обмежиться засмаганням на дачі. Тут все є. Є кухня, причому окремо. Є туалет, душова. Дуже пристойні умови, гаряча, холодна вода. Пошук дачного будиночка родина розпочала ще у березні. Та через карантин в рази зріс попит на будь-яке заміське житло, а за ним злетіли і ціни. Ось така хатинка за 40 кілометрів від столиці стартує від 300 доларів за місяць. І то це велика вдача знайти щось пристойне. Із задоволенням сюди їжу,
через те, що тут можна подихати повітрям, тут можна розлягтися на шезлонгу з книжечкою, тут, в принципі, можна дихати і тут набагато комфортніше. Це я вже мовчу про те, що у нас тут до річки 200 метрів. Ріелтори кажуть, найпривабливіші пропозиції для комфортної ізоляції розібрали ще до літа. Відтак це підігріло ціни, бо на Київщині заміського житла бракує, тож по кишені воно далеко не всім. Серйозніші варіанти з комфортом від 2000 доларів. Тобто це має бути вже комфортний такий житловий будинок, те, що там 2000-1500 було доларів і так далі, тому подібне. Тобто попит збільшився. Справжній бум на оренду заміської нерухомості фіксують і в Дніпрі. Там найм житла на все літо удвічі, а то й втричі збільшився і догнав столичні ціни. Примерно такого уровня домик, он двухэтажный, в котором находятся у нас 3-4 спальни, есть большая зала каминная. Цены примерно на него колеблятся в пределах 2500-3000 долларов. Вартість залежить від того, чи є комфортний доїзд, наявність поблизу магазину, лісу або водойми. Тенденція ще така цікава, що в цьому році люди вважають сезон до 1 октября. Потому что непонятно, что будет с обучением в сентябре. У курортній Одесі ріелтори фіксують менший попит, ніж торік на довгострокову оренду будинків за містом. Більшість туристів замотушилися бронювати житло лише зараз, після послаблення карантину. За скромний котедж чи будинок на береговій лінії доведеться віддати від 1000 доларів за місяць. Утім, через коронакризу відпочивальники шукають бюджетніші варіанти. Все-таки отдых выходного дня, предпочтение день, два, три максимум, то есть вот так снимаются. Забути про маски та соціальну дистанцію можна і споглядаючи на гори. Котеджі та будинки в Карпатах здають всюди. Вартість за добу стартує від 1500 гривень, тобто за місяць теж набіжить ті самі 2000 доларів. Оренда невибагливого будиночка поруч із гірською річкою чи лісом коштує від 10 тисяч. Та через втрачене міжсезоння, бо у карантин туристів не було взагалі, власники хат на Прикарпатті готові торгуватися. Христина Величанська, Христина Венгеляускайте, Назар Бурхан, Ірина Тимчишин. Факти ICTV. На цьому все. Далі новини спорту з Христиною Величанською. Підсумок подій дня о 21:07. Тож гарного вечора і до зустрічі.